Сучасні отці, шановні представники польської та української влади, шановний пане міністре, пане воєводо, шановний пане бурмістре, шановні горайчани, родичі, внуки, діти, шановні українці і поляки. Ми сьогодні з вами зібралися в цьому місці, в Горайці, відзначити сумну подію, але подію дуже важливу і, я переконаний, історичну. Ми сьогодні прийшли схилити голови перед тими невинно загиблими мешканцями села Гораєць, які в страшні дні лихоліть 40-х років загинули тільки за те, що вони були українцями. Ми схиляємо голови перед ними, ми увічнюємо їхню пам'ять, ми молимося за них. Ми розуміємо, що ми не можемо допустити, щоб такі події, які відбувалися в 20 столітті, в 40-х роках, на початку століття, що вони відбувалися знову. Ми з вами дивимося у майбутнє, ми з вами працюємо для майбутнього. Але пам'ять повинна бути. Ми повинні пам'ятати кожного, хто невинно загинув. Кожного, хто поліг. Ми повинні знати їхні імена, ми повинні знати їхні прізвища, ми повинні знати місце їхнього спочинку. І ми, і наші діти, і наші внуки повинні приходити, класти сюди квіти і інші місця пам'яті, класти свічки і за них молитися. Я хочу низько схилити голову перед визначною жінкою, перед великою жінкою, перед пані Євдокією Філь, яка була ініціатором спорудження цього пам'ятного знаку, яка доклала багато зусиль для того, щоб цей знак був. І я переконаний, що сьогоднішня подія є в пам'ять не тільки про тих невинних жертв, а є також пам'ять про пані Євдокію Філь. Я переконаний, вона нас зараз бачить. Мені надзвичайно приємно бачити внуків, сина пані Євдокії, родичів. І ця справа, якою пані Євдокія жила останні 10-11 років і багато років перед тим, вона на кінець здійснена. Я надзвичайно хочу подякувати ініціатору і організаційному комітету у спорудженні цього пам'ятного знаку. Подякувати всечесним отцям, які багато років своїм словом, своєю твердою вірою надихали ініціаторів проєкту. Я хочу подякувати пану бурмістру міста Цішанов, який сприяв проведенню цього зведення пам'ятника і проведенню урочистості, пану воєводі, пані старості. Особливо я би хотів подякувати пану Кунерту і Раді охорони пам'яті боротьби і мучеництва за те, що сьогоднішня подія стала можлива, за їхнє сприяння, за їхнє добре слово, за їхнє бажання дивитися у майбутнє і увічнювати пам'ять людей, які невинно загибли. Вічна пам'ять загиблим українцям, вічна пам'ять невинним жертвам. Слава Ісусу Христу!